У Національному університеті Острозька академія 26 червня відбулася конвокація 2021 – урочиста церемонія вручення дипломів бакалавра. Цьогоріч до дійства долучилися низка почесних гостей, серед яких заступник голови наглядової ради Острозької академії, почесний академік Острозького академічного братства, директор Інституту літератури Шевченка НАН України Микола Жулинський, член наглядової ради Острозької академії, почесний академік Острозького академічного братства, головний редактор всеукраїнської газети «День» Лариса Івшина, начальник відділу морально-психологічного забезпечення оперативного командування «Захід» підполковник Володимир Демидюк, професор зі штату Мічиган США Чарльз Вайт, український поет та прозаїк Леонід Тома та міський голова Острога Юрій Ягодка. Найголовніший рушій розвитку суспільства і держави отримує еліту. Своє напутнє слово вчорашнім студентам сказав ректор Острозької академії професор Ігор Пасічник. Але сьогодні ми всі зібралися для того, щоб вас привітати, висловити вам свою повагу, тому що ви пройшли найважчий, найскладніший, найдовший шлях для опанування вищої освіти. Ви пройшли шлях 4 роки. Це надзвичайно довгий шлях. І я пишаюся вами. Ви сьогодні будете з гордістю носити високе звання бакалавра Національного університету Острозька академія. Але я впевнений, що ще з більшою гордістю ви будете носити високе звання громадянина України, українського інтелігента. Адже протягом цих 4 років саме на цих категоріях ми акцентували свою увагу. Слова вдячності від спільноти випускників 2021 року висловила бакалавр факультету політико-інформаційного менеджменту Юлія Момотюк. 4 роки тому, коли Ігор Демидович взяв мене за руку і провів до храму науки, я зрозуміла, що я в потрібному місці. Тут ми стали не просто студентами, ми стали особистостями, які свідомо мислять, які відповідають за свої слова та вміють впевнено йти вперед. Низький уклін вам і усьому професорсько-викладацькому складу за неоціненний вклад у наш розвиток. У своєму виборі щодо закладу вищої освіти також впевнена випускниця Анастасія Фещук, яка висловлює свої вітання академічній спільноті. Вітаю усіх випускників 2021 року з закінченням навчання та бажаю кожному із нас знайти свою успішну дорогу та реалізуватись на ній. Також бажаю пам'ятати завжди про свою рідну Альма-Матер та шанувати академічну родину. Олексій Костюченко, Артур Краснопір. Новини Острозької академії.